В першу чергу я є бійцем антитерористичної операції, учасником бойових дій. І коли рік назад я повернувся додому, я міг сказати, що я свою роль виконав. Я відслужив, там, відвоював, і типу, це мене не стосується. Були організації, які самооборона, Автомайдан України, які мені дуже допомагали, коли я був там. І я приєднався до Автомайдану. Я почав займатися волонтерською діяльністю. Нас завжди звикли, типу, все, я відчитався. Типу, я допоміг, там, купив кілограм гречки, 10 гривень кинув, все. Я допоміг армії. А хто з вас задумався над тим, щоб, наприклад, я щось зробив, наприклад, спік пиріг, там, чи нарвав яблук, і занести, наприклад, в госпіталь, чи занести в дитячий будинок, щоб дійсно бачити, що твоя робота, вона принесла комусь користь. Не заради якогось визнання, не заради там посту в Фейсбуці, типу, все, я класний пацан, типу, я зробив, чи дівчина. Просто зробити заради зробити. Не заради якогось визнання чи галочки. У волонтерстві є одна велика річ, яку ніхто не може... Чому нас так держава злякалася? Нас боїться навіть Європа. Вони не захочуть, щоб наше волонтерство розвинулося до такого рівня, як наш. Тому що в свій час волонтерство показало, що народ... може бути не просто організмом, який щось робить, а механізмом. І тут настільки самодостатнім механізмом, який може вирішити проблеми будь-якого рівня. І настільки швидко, оминаючи бюрократію, звітності ці всі, папери і тому подібне. Ми, пам'ятаєте, Сергій, як ми сміялися, що типу, Фейсбук краще працює, ніж Генштаб? Тобто проблеми, ну, навіть елементарні, хлопці там звонять, кажуть, пробий там, що робиться в такій-такій точці, там наступають, не наступають. Ну, Генштаб не знає, волонтери знають. І я студентам раджу не відсторонюватись, це просто життєвий урок для вас. Як можна в житті вистояти, вижити, куди звертатися, що робити, як маневрувати. Тобто інколи логістика елементарно, я ніколи не була за кордоном. Але я змогла з Бельгії до України довести вантаж, прокладаючи маршрут через різні країни. Там хтось перекоплював машину, і там хтось підвозив, там хтось перекидав через кордон. І воно доїхало, не знаючи людей. Але в нас є велика потужна сила інтернет-простір. А ще є в нас усіх мізки. І будь-які проблеми вирішуються. Громадська діяльність і волонтерство дає вам великий колосальний опит. І це, не, ну, який опит можна отримати там, в інтернеті, чи там це, як тільки не руками, не якимись ну, діями пройти цей шлях. Тому от тільки раді цього, що отримати опит для своєї навіть роботи, ви на роботу підете, ви вже будете комунікабельні. Тобто вміти бути комунікабельним в будь-якій професії потрібно.